знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Вчора ввечері на Тернопільщині під час пожежі загинула людина. Близько 23-ї години у селі Клебанівка Підволочиського району загорівся житловий будинок. На місці виявили тіло чоловіка 1974 року народження, який винаймав це житло на безоплатній основі. Вогонь знищив будинок на площі 120 квадратних метрів. Також вчора близько 19-ї години у селі Скоморохи Бучацького району загорілася господарська будівля. Вогонь знищив 1,5 тонни кормів на площі 60 квадратних метрів та пошкодив стіну і перекриття на площі 5 квадратних метрів. Причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. У Тернополі. У Тернополі на вулиці Миколинецька, 101А, під час земляних робіт виявили артснаряд часів Другої світової війни 122 мм калібр. А у Великих Бірках Тернопільського району вилучили дві авіабомби ФАП-100. Ще одна надзвичайна ситуація цієї доби трапилася у селі Гаї Кременецького району. Місцевого жителя 1973 року народження на території його ж господарства ударив кінь. Чоловіка госпіталізували у травматологічне відділення Кременецької районної лікарні із діагнозом тупа травма живота. Про це повідомив начальник управління з питань цивільного захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Ігор Лівінський. Сьогодні о 16-й годині у Тернополі відбудеться акція протесту працівників профспілок області. Про це нам повідомив голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. За його словами, в учасників акції є кілька вимог. Перша вимога – це державні соціальні стандарти, які запропоновані урядом у проєкті бюджету на 2019 рік. Ви знаєте, 4173 гривні – це пропозиція уряду щодо розміру мінімальної заробітної плати, а прожитковий мінімум взагалі сміхотворний – 1921 гривня. Чому наголошую на розмірі прожиткового мінімуму? Бо саме на базі його формується єдина тарифна сітка для працівників бюджетних галузей. За розрахунками профспілкової сторони, на базі вітчизняних законодавчих і нормативних актів мінімальна заробітна плата повинна бути на рівні 7700 гривень. Це з врахуванням сімейної складової. Тому що кожна сім'я, де працюють батько і мати, вони мають дітей, і цих дітей теж треба одягати, навчати, годувати і забезпечувати їм достатній життєвий рівень. Друга вимога наша – припинити намагання підвищувати ціни на газ та електроенергію для населення. Сьогодні частина Тернополя залишиться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Вишнева, вулиця Лісова, вулиця Глибока Долина, номери будинків від 1 до 20. І також вулиця Тернопільська, будинок номер 1 та від 25 до 72. Про це повідомила керівник прес-служби Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому у мене все. Наш ефір продовжують Ірина і Ірко.